Великим задоволенням запрошую Міщенко Олену Іванівну. Олена Іванівна, вітаю вас. І я вас вітаю, вже вас бачу, чудово. Рада вас бачити, гарно вас чутно, гарно видно, все чудово. Дуже-дуже рада, дуже рада бачити наших слухачів, їх уже бачу 114. Переживала, що було спочатку їх малувато, але вже так, я знаю, що зазвичай кількість, яка висвічується в чаті, це кількість на цей конкретний момент. Люди приходять, люди відключаються, тому що у нас війна і можуть бути якісь там перерви з електропостачанням. Ви знаєте, на жаль, тестування дійсно буде лише сьогодні, але як зазвичай, на третю добу ми вже маємо запис цієї школи, і ви можете ознайомитись з усіма лекціями також на нашому сайті Українського товариства з атеросклерозу, це www.atero.org.ua, і на сайті RIMON також дублюються ці лекції. Я думаю, що ми дійсно працюємо заради нашого спільного майбутнього, спільного такого вже настрою на перемогу. Всі ми маємо мріяти про перемогу і робити те, що ми можемо. Ми з Наталкою, от з Дмитром, з нашими лекторами робимо, що ми можемо. Ми лікуємо хворих, ми проводимо такі спільні організаційні і освітні заходи. І я вважаю, це і є наш фронт задля перемоги, задля того, щоб ми могли забезпечити вас знаннями, а наш народ життям і світлим майбутнім. Тому, я думаю, Наталко, давайте будемо, напевно, переходити до нашої теми. Єдине, що хочу попередити, що наступна тема у нас досить нетрадиційна. Це буде розгляд помилок. Розгляд помилок, тому що ми вже багато років працюємо, а інколи на своєму амбулаторному прийомі, чи то розглядаючи історію хвороби з попередніми обстеженнями, попередніми аналізами, я багато разів стикаюся з тими, ну, неприпустимими помилками, які роблять і лабораторні працівники, і, на жаль, наші колеги-кардіологи, і терапевти, і сімейні лікарі. Тому не ображайтесь, але наступного разу, не називаючи прізвища, ми все-таки будемо розглядати, яким же чином ми створюємо ці помилкові діагнози, помилкові заключення, тобто помилки в діагностиці та лікуванні хворих з високим кардіометаболічним ризиком. Такої теми в нас ще досі не було. Сьогодні тема дещо повторюється. Ми вже розглядали з вами кардіометаболічний ризик наприкінці минулого року. І також гендерні аспекти в березні цього року. Ми до жіночого свята так присвятили гендерні аспекти. І от сьогодні ви дещо з них знову почуєте. І на цьому, я думаю, Наталко, ми будемо завершувати нашу таку першу частину привітання і вводну частину, а переходимо вже до розгляду лекцій, якщо ви не заперечуєте. Так, звісно, звісно. Давайте працюємо, тому що час іде, а ми маємо поважати і ваш час, і наш час. Тому перша лекція, яку ви послухаєте сьогодні, це кардіоваскулярний і кардіометаболічний ризик, визначення термінів і гендерні особливості. Ну, насправді визначення термінів – це вже такі класичні терміни. Кардіоваскулярний ризик – це ризик чи ймовірність розвитку протягом певного періоду часу тієї чи іншої фатальної події з боку серцево-судинної системи. Це смерть від серцево-судинного захворювання або його ускладнення, такі як інфаркт міокарда, інсульт, рідше тромбоз іншої локалізації. І кардіометаболічний ризик. От треба все-таки розрізняти це. Це визначається як сукупність метаболічних і серцево-судинних порушень, включаючи абдомінальне ожиріння, резистентність до інсуліну, гіпертензію, дислепідемію, атеросклероз, які призводять до серцево-судинних захворювань і діабету другого типу. Тобто схематично, для того, щоб зрозуміти, що більше, що менше, що з чого складається, ви бачите, кардіоваскулярний ризик плюс ризик розвитку цукрового діабету другого типу, безперечно, це кардіометаболічний ризик. Ну, якщо казати про кардіометаболічний ризик, взагалі таких схем дуже багато.
От я взяла саму класичну, ви бачите, кардіометаболічний ризик, це глобальний ризик діабету і серцево-судинний захворювань. Ну, для того, щоб зрозуміти, яким чином це все можна уявити, ви бачите, що оця квадрига, тобто чотири основні фактори цього смертельного квартету, як його ще називають, або метаболічного синдрому, це ожиріння, дислепідемія, інсулінорезистентність або цукровий діабет і гіпертензія. Але подивіться, також до кардіометаболічного ризику відносяться і вік, раса, стать, сімейна історія, бачите, захворювання, які присутні у спадковості, також фактор запалення, гіперкоагуляції, на жаль, паління також відносять. Ну, і ще можна багато таких дотичних факторів ризику долучити до кардіометаболічного ризику. І ви пам'ятаєте, ми наприкінці минулого року розглядали декотрі такі пункти і декотрі моменти цих рекомендацій Американської асоціації серця 23-го року. Бачите, в Circulation надруковані. Це метаболічне здоров'я серцево-судинної системи і нирок. Що це значить? Це значить, до метаболічного синдрому долучили ще і нирки. Ну, можна багато що долучити. Можна всю ендокринну систему долучити, і це все буде вірно. Можна подагру долучити, гіперлікемію. Це ще колись Джерард Рівен. Я хотіла поставити навіть моє фото з ним, зроблене в 2007 році, але вважаю, що, мабуть, це було б не досить так скромно, тому я її прибрала, цю фотографію. І бачите, стадії серцево-судинно-ниркового метаболічного синдрому формується. Це все з накопиченням вісцерального жиру і формуванням вже всієї цієї патології, яка пов'язує єдиний вузол, і вирішити її можна лише вирішуючи питання всі загалом, а не одне якесь питання. І пам'ятаючи про огляд, клінічний огляд сьогодні мого хворого з вагою десь 160 кілограмів, я розумію, що всі мої антигіпертензивні препарати, гіполіпідемічні, чи то протидіабетичні, будуть для нього малоефективні, поки не буде вирішення основне питання. Це питання його надвисокої ваги. Тобто, ну, якщо ожиріння прогресує, якщо воно морбідне, якщо воно вже з індексом маси тіла не 40, а 50 чи 60, це вже, ви знаєте, дуже важко лікувати, дуже важко попередити прогресування серцевої недостатності. Про все це будемо казати. Ну, стадії хронічного захворювання – це все з цього ж, з цієї публікації, хронічне захворювання нирок при серцево-судинно-нирковому метаболічному синдромі. Можна через тире поставити ще ендокринологію, я ж кажу, гіперурікемію, багато-багато, але все починається, на жаль, саме з ожиріння. І от ще одна така публікація – це круглий стіл, який відбувся влітку минулого року, 23-го. Це менеджмент кардіометаболічного ризику, висновки круглого столу Європейського товариства кардіологів 23-го року. Ну, ви пам'ятаєте, якщо дивилися наші лекції тоді, це вісцеральне ожиріння, пов'язане з хронічним запаленням, інсулінорезистентністю, атеросклерозом, неалкогольною жировою хворобою печінки. Саме тому ми завжди залучаємо до наших лекцій і ендокринолога, і гепатолога. Ну і, безперечно, ми з Тетяною Володимирівною, як кардіологи, розповідаємо, я більше про дислепідемію, Тетяна Володимирівна більше про артеріальну гіпертензію. Ну, як зрозуміло, що дуже короткий шлях веде пацієнта від ожиріння до всіх проявів кардіометаболічних аномалій. І от в цьому році, в 24-му, вже Європейське товариство кардіологів на останньому конгресі 24-го року, підсумуючи на теперішнім такому вже етапі, опублікувала такий клінічний консенсус – це ожиріння та серцево-судинні захворювання. Ви бачите, ми також їх трішки торкалися, коли казали про новини з конгресу. Давайте знову згадаємо,
На жаль, бачите, поширеність ожиріння – це body mass index або українською індекс маси тіла більше, ніж 30 кілограм на метр квадратний серед країн-членів Європи. Ну, бачите, в Україні тут написано 24%, а ми з вами подивимося наше з Тетяною Володимирівною популяційне дослідження, яке ми проводили спочатку 2009-2013, а потім другий етап в 2019 році. От якраз уже напередодні війни ми вже змогли проаналізувати всі ці етапи, і, на жаль, значно більше, у нас до 30% хворих з ожирінням, тобто з індексом маси тіла більше 30. Ну, це якраз поширеність ожиріння в міській популяції України. Дійсно, ми аналізували міську популяцію міста Дніпро. Починали ще, коли називався Дніпропетровськ, ну, зараз це місто Дніпро. Ви знаєте, поширеність надлишкової маси тіла – це і ожиріння, і надлишкова маса тіла. Більше, ніж 25 кілограм на метр квадратний, то всього сумарно 70,7%. А нормальну масу тіла мали лише 29,3. Бачите? Поширеність абдомінального ожиріння. Більше у жінок сягає до 77, і це все залежить від критерію. Бачите, якщо ми беремо європейські критерії для жінки, ожиріння абдомінальне – це більше, ніж 80 сантиметрів, а для чоловіка більше, ніж 94, то це, бачите, 72%. Якщо ж ми беремо американський критерій, він такий більш поблажливий. Для жінок дозволяється 88 талію, а для чоловіків 102 сантиметри. То це вже 46. Але так чи інакше у нас приблизно 30% за індексом маси тіла хворих, які ми маємо в клінічному діагнозі позначати діагноз ожиріння. Тому що це основний предиктор формування і прогресування всіх інших проявів, чи то дислепідемії, чи то інсулінорезистентності і діабета, чи то артеріальної гіпертензії. Ну, тут переліковувалися всі візуаційні методи, це і ехо, і комп'ютерна томографія, і всі інші більш такі сучасні. Так чи інакше, вам вистачить ваги, ростомір і сантиметрової такої, як то кажуть, сантиметру, щоб подивитися, чи є у вашої пацієнтки, чи у вашого пацієнта прояви ожиріння, чи та сантиметрова смужка, на жаль, вже не змикається у чоловіка на талії з позначкою 102 сантиметри, а вже значно більше. Тобто ми маємо пам'ятати про це. І, на жаль, вісцеральне, підшкіряне і епікардіальне ожиріння мають різне значення. От давайте я вам переклала цей слайд. Бачите, вісцеральний жир чи вісцеральна жирова тканина несе найбільший тягар кардіометаболічного ризику. Це от ті жирові відкладення в великому сальнику. Згадайте анатомію, тобто на талії. Підшкірний жир, якщо це руки, ноги, він метаболічно нейтральний, а от вісцеральний він метаболічно активний. Епікардіальний також додає свій патологічний внесок в формування кардіометаболічного ризику. Ну і огляд найпоширеніших гіпокалорійних дієт, навіть не буду детально їх розглядати, тому що дуже мало прихильності. От кожного разу, коли з пацієнтами про це розмовляєш, вони кажуть, та я нічого не їм. Потім заходиш в палату, там стільки, що можна накормити, мабуть, батальйон солдат. Ну, от так от людина, яка вже звикла їсти багато, їй дуже важко переформатувати свій режим. І, на жаль, тут ми маємо допомагати або психотерапією, або вже так переконати його, щоб він менше чи вона їли, або залучати наших баріатричних хірургів. Ну, є ще медикаментозні методи, ми про це також поговоримо. От основні внутрішньошлункові і хірургічні баріатричні втручання. Я вам обіцяла, що можу запросити
професора Лаврика Андрія Семеновича до нас на Ліпідну школу. Але, ви знаєте, він був зайнятий, і я думаю, що, мабуть, у нас буде 20-го і 21-го, запам'ятайте, 20-го, 21-го листопада будуть у нас два дні засідання щорічно Українського товариства з атеросклерозу. То там я хотіла би зробити такий круглий стіл кардіолог, баріатричний хірург і ендокринолог, тому що є ендокринологічні підходи. І зараз ліраглютід знову з'явився, то він декотрий час був відсутній, тому що там якась перереєстрація чи щось таке було, чи відсутність поставок, а зараз він також є. Питали в мене щодо протоколів. Ви знаєте, протоколи лікування ліраглютідом хай викладає все-таки ендокринолог. Це не ми маємо призначати, це має призначати ендокринолог, тому що це препарат, який першочергово має спрямованість проти цукрового діабету. Ну і очікувані ефекти втручання щодо зниження ваги на серцево-судинні фактори ризику та масу тіла. Ну от подивіться, ну що ми маємо? Можемо просто дієтичні, вони добре можуть допомогти, але прихильності дуже мало. Орлістат часто пов'язаний з тим, що блокується шлунково-кишкова ліпаза, тому людина, яка споживає більш жирну їжу, буде мати проблеми з санвузлом, тобто бігати туди буде досить часто. Коли вже ми кажемо про медикаментозні протидіабетичні препарати, які також зараз призначаються для зниження маси тіла, то це для України це ліраглютід. От я і кажу, не питайте в мене, це буде окрема доповідь саме ендокринолога. Ну і баріатрична хірургія, бачите, найбільший вплив на масу тіла. Ми дійсно бачили цих пацієнтів. Я, коли ми будемо доповідати це на круглому столі, покажу наші результати. Там схуднення до 60 кілограм. Не думайте, що його вже вітром знесло. Ні, якщо починати 150-175, то 60 кілограмів – це не велика втрата маси тіла. Тобто вона суттєва, але там ще надлишкова маса тіла залишається. І от бачите, щодо ліраглютіду і семаглютіду, це агоністи рецептора глюкагонопотибно-подібного пептиду. Ми їх розглядали, коли казали про нові рекомендації з цукрового діабету. Ну, основні причинні фактори і серцево-судинні наслідки ожиріння – це переважання накопичення енергії над її витратами. Якщо я бачу перед собою досить такого свідомого, але ожирівшого пацієнта, я кажу, що ви маєте згадати той закон збереження маси і енергії, який вчили в школі, хто вчив, хто не вчив, думає зараз вивчити, тому що нічого безслідно не зникає. Якщо ми споживаємо енергію з їжею, то і не витрачаємо її на фізичні навантаження, то, звісно, вона може накопичуватися і призводити до ожиріння. Смертність при ожирінні – це 2/3 від серцево-судинних захворювань. Це інколи будуть зустрічатися слайди з останнього конгресу. Ми їх роздивлялися, але зараз вони досить такі доречні. І ожиріння, і супутні фактори ризику. Ну, бачите, та ж гіпертензія, той же діабет, та ж дислепідемія. Я в цій доповіді буду менше торкатися дислепідемії на противагу тому, як я завжди роблю акцент саме на дислепідемічному фрагменті. Але бачите, от такий фрагмент, який називається обструктивне апноє сну. Якщо хворий з ожирінням прокидається вночі від храпу, його будить там супутниця чи супутник і каже, що я злякався, що ти вже зовсім не дихаєш, а це такий апноє сну, ви маєте знати цей синдром, то є лабораторія в Києві, яка займається цим професійно, досліджує всі. І після дослідження, якщо це має до того покази, призначає вже носити оту маску, яка коригує сон нашого хворого. Ну, ризик мікроваскулярної дисфункції.
Про мікроваскулярну дисфункцію, про мікроваскулярну ішемічну хворобу серця зараз багато розмови. Колись її повністю відмітали, зараз уже вона повноцінно присутня в останніх рекомендаціях по хронічним коронарним синдромам. І оця мікроваскулярна дисфункція, на жаль, також зростає при ожирінні. Чому? Тому що саме мікросудинна дисфункція – це характеристика, по-перше, жіночої популяції, по-друге, хворих з цукровим діабетом. Ну, хворі з цукровим діабетом і ожиріння співпадають на 85%. Тобто 85% хворих з цукровим діабетом мають ожиріння. Ну і окремий фенотип хронічної серцевої недостатності при ожирінні я і минулого разу, і зараз покажу вам те, що мені подобається більше. Оця класична формула Вазана. Вазан – це автор, яка пояснює, чому при ожирінні формується через зростання перед навантаженням і зростання постнавантаження формується спочатку субклінічна, а потім клінічна маніфестована серцева недостатність хворого, котрого я сьогодні дивилась, 46 років і 46 фракція викиду з урахуванням того, що він інфаркт міокарду не переносив. Але в нього близько 60, 56, десь 58 у нього індекс маси тіла. Звісно, ніяке серце не розраховане на роботу на таку масу тіла. І зразу переходимо до того, з чим це дотичне. Це рекомендації Європейського товариства кардіологів цьогорічні щодо діагностики і лікування хронічних коронарних синдромів. Я вам, пам'ятаєте, цитувала вже, що в цій доповіді якраз посилалися на результати дослідження Interaspire. Це вторинна профілактика більше, ніж у 4,5 тисячі пацієнтів з різних країн, опублікована якраз напередодні Конгресу. І ви бачите, що таке сучасна популяція в Європі. Це 61 пацієнт зі зростанням артеріального тиску, тобто з гіпертензією, 83 з ліпопротеїдами низької щільності вище за цільові, 67 – це підвищений рівень глюкози, і 41 – це центральне ожиріння. Не загалом індекс маси тіла більше 30, а центральне саме абдомінальне ожиріння, тому що це метаболічно активний варіант ожиріння. Ну і еволюція концепції ішемічної хвороби серця чи хронічних коронарних синдромів тут зашифровано в 21 сторіччі. Якщо раніше ми вважали, що це пов'язано виключно з коронарними артеріями, тобто епікардіальними коронарними артеріями, то зараз половину ішемічної хвороби серця займає якраз мікроваскулярна дисфункція. І головні механізми ішемії, от зараз подивимося, от десь що збільшено, тобто є за рахунок епікардіальних уражень і за рахунок мікроваскулярних уражень. Причому кожен з цих варіантів має поділ на структурні порушення, тобто вже фіксовані, і функціональні по типу вазоспазму. На жаль, саме мікросудинні – це характеристика жіночої популяції. Чому я і кажу, що сьогодні будемо трішки більше такого гендерного аспекту розглядати і трішки більше, можливо, в моїй доповіді буде звучати саме жіноче здоров'я. Ну і якщо казати про стенокардію, ішемію при обструктивних і необструктивних уражених коронарних артеріях, от бачите, червоним таким позначкою догори іде обструктивне і донизу необструктивне. І що ви бачите? Ви бачите айсберг. Айсберг, при якому одна третина чи одна чверть лише за рахунок обструктивних коронарних артерій. А дві третини чи три чверті – це під водою цією, тобто це якраз за рахунок необструктивного ураження.
Ну, якщо вже казати про останні ці формулювання, це анока і нока, тобто це стенокардія, ішемія на тлі необструктивних коронарних артерій, це такі нова термінологія, звикайте до неї, то ви бачите, на тлі оцього айсбергу якраз ми бачимо, що у чоловіків саме переважає це обструктивне ураження коронарних артерій, десь 50-70% це саме чоловіки, і 30-50% це присутнє у жінок. А необструктивне якраз навпаки. Чоловіки 30-50, а жінки 50-70. Якщо хтось скаже, що жінкам повезло, я готова вас розчарувати. На жаль, ми про це казали на початку цього року, ну, в березні ми казали про це якраз до жіночого дня, тому що вийшли і такі вебінари Європейського товариства атеросклерозу, і публікація, ви бачите, в Європейському кардіологічному журналі «Жінки, ліпіди, атеросклеротичне серцево-судинне захворювання». І от зверніть увагу, кардіоваскулярний дес, тобто кардіоваскулярна смерть, вона присутня у 45% жінок і 39% чоловіків. Це європейська статистика. Причому взяли вони високоразвинені країни, це сині стовпчики, і значно вище вона тобто з високим доходом, це сині стовпчики, і такі помаранчеві, це з середнім доходом. Ну, ми з вами країна з низьким доходом, і оці показники у нас можуть бути ще вище. На жаль, якраз хочу акцентувати на цьому увагу, тому що на нашій секції, на конгресі виступав один з хірургів і сказав, що жінки не хворіють на ішемічну хворобу серця. Ну, чи то менше хворіють, отак, чесно кажучи, сказав, менше хворіють. Але це були слова кардіохірурга, ще молодого, можливо, не досить ще так досвідченого в цій проблемі, тому що кардіохірурги, вони якраз оперують обструктивні коронарні артерії, а не обструктивні не попадають до них, тому в їх підбірці якраз і були присутні переважно 3/4 – це чоловіки. Ну, відмінності в серцево-судинних факторах ризику. Частіше у жінок що буває? Діабет, ожиріння, такий малорухливий спосіб життя, психосоціальні стреси, запальні процеси. Оце, на жаль, це супроводжує жіночу популяцію. І специфічні фактори. У жінки, як не крути, а є 3 основні такі кардинальні періоди її життя. Це молодість, коли на її здоров'я впливає полікістозний синдром яєчників. Це те, що інколи роками не діагностують, а жінка лікується від безпліддя, а слід цим займатися з маличку. Коли у дитини ще підлітка, нерегулярний менструальний цикл, то слід верифікувати це за даними УЗІ. Потім, коли рано починає жити дівчина статевим життям і вона починає вживати вже контрацептиви, бачите, коли рано наступає менопауза дочасна, інколи вона наступає в 35 років. Потім період такий вже репродуктивний, тобто всі фактори, що пов'язані з вагітністю, це гестаційний діабет, гестаційна гіпертензія, преекламсія і вся терапія направлена на поновлення фертильності. Ну і період уже більш так уже старший, це вже менопауза і при потребі гормон-замісна терапія. Кожний з цих періодів потребує свого вивчення, свого кваліфікованого такого звернення, тому що в кожному з них може асоціюватися захворювання саме з прогресуванням кардіометаболічного ризику. Ну от доводиться в цій доповіді, в цій публікації, потім і в доповіді, що статини в первинній профілактиці. Чи треба, чи не треба? Треба, але якщо у жінки є потреба в статинотерапії,
Якщо вона ще в репродуктивному віці, то ви маєте пам'ятати, що статинотерапія має проводитися на тлі протизаплідної терапії. Чи то бар'єрних методів, розумієте, про що я кажу, чи то медикаментозної протизаплідної терапії. Призначати, безперечно, за показами, якщо високий холестерин, то не слід чекати, доки вона доживе до менопаузи, тому що може і не дожити, а перенести інфаркт міокарда і піти за світи. Рекомендовано використовувати кальцієвий індекс. До кальцієвого індексу у мене відношення позитивне, але дещо таке насторожене, тому що інколи знову такі перекоси бувають, що якщо кальцію не виявляється на комп'ютерній томографії, то і ішемічна хвороба не потребує призначення статинотерапії. Це повний абсурд. Кожний хворий з ішемічною хворобою серця має отримувати статини, незалежно від рівня ліпідів і незалежно від рівня кальцію. От давайте це також запам'ятаємо. Ну от особливості коронарної хвороби серця у жінок – це менше стенозування, ми вже казали з вами, дифузний характер атеросклеротичного ураження проти локального, я б сказала, бородавчатого такого атеросклерозу у чоловіків, менше кальцифікації, більш м'які бляшки, більше мікросудинної дисфункції, ну ми повторюємося, бачите, але це різні автори, кажуть все одне і те ж саме. І клінічний прогноз не кращий. Ну, можна довести, що одне з досліджень, котре доповідалося ще в 20-му році на Американській асоціації серця, щодо мінока, тоді тільки вводили ці поняття анока, інока, мінока. Мінока – це міокардіальний інфаркт, чи інфаркт міокарда українською буде, на необструктивних коронарних артеріях. Ви бачите, мультимодальний підхід, тільки мультимодальний, коли вже використали коронарографію, магнітно-резонансну томографію, оптичну когерентну томографію і в СУЗі, тобто внутрішньосудинне ультразвукове дослідження, отак, IUS латинею, дозволило дослідити, бачите, жінки, 301 жінку в 16 клініках. У них виявлено 50% ураження на коронарографії з діагнозом мінока, тобто необструктивне коронарне ураження коронарних артерій. Але дві третини причини оцього інфаркту були все-таки ішемічного генезу. Це були розриви бляшки, це був тромб в коронарній артерії, це порожнина в атеросклеротичній бляшці чи її розслоєння. Жінки мають менший розмір коронарних судин. От бачите, знову це повторюється, незалежно від індексу маси тіла чи гіпертрофії лівого шлуночка. Мікросудинна дисфункція призводить до інока. Тобто це може бути і інфаркт міокарда, і ішемія у нон-обструктив, тобто необструктивних коронарних артерій. Я вам даю вже оригінальні ці слайди, і мінока частіше зустрічається саме у жінок і у пацієнтів з цукровим діабетом. Зразу кажу, тому тут дотичні і гендерні, і кардіометаболічні аспекти. І гострий коронарний синдром у жінок і чоловіків також має свій профіль. Тобто у жінок це нетрадиційні фактори ризику, ну декотрі з них ми з вами вже перерахували, там еклампсії у чоловіків не буває, полікістоза також не буває. Емоційний стрес частіше призводить до інфаркту міокарда чи гострого коронарного синдрому. Атипична симптоматика, атипова симптоматика – це диспноя, це абдомінальні якісь дискомфорти, менші судини, більше ерозії атероматозних бляшек. Ну і бачите, це все призводить до мінок. У чоловіків це класичні традиційні фактори, це фізичний тригер, тобто підняв тяжкість, чи десь пробіг, чи щось там тяжко попрацював на дачі, чи щось ще там зробив таке з великим навантаженням. Типові синдроми, тобто це вже загрудинний біль, оця загрудинна жаба чи ангіна пекторіс. І більше навантаження щодо
зростання атерматозних бляшок. Ну, жінок менше в рандомізованих дослідженнях. Тому всі, можу сказати, всі ті дослідження доказової медицини зроблені 80-90% на чоловіках. На жінках окремо від чоловіків нічого не проводилось. Тобто інколи присутнє 15, інколи 20% в трайлах оцих багатоцентрових дослідженнях. А не ще раз скажу, вся доказова медицина, вона формується на чоловічій популяції, переважно на чоловічій. В той же час, бачите, патогенез серцево-судинних захворювань у жінок і вплив гіпогістероваріектомії. Чому я буду про це казати? Тому що в другій чи то третій частині, де я буду казати про наші власний досвід, я покажу вам результати нашого дослідження якраз на оперованих жінках, молодих оперованих жінках після гістероваріектомії, яка є таким фактором, предиктором швидкого прогресування атеросклеротичного ураження. І от дослідження ранньої післяопераційної менопаузи – це дійсно те, що призводить до ще більшої загрози щодо серцево-судинних ризиків у жінок, тому що падає отой бар'єр естрогенового захисту, який до кінця репродуктивного періоду жінки захищає її від нападів серцево-судинних захворювань. Ну і механізм активації симпатичної нервової системи при ожирінні. Це вже торкається і жінок, і чоловіків. Бачите, і через лептин. Це один з таких цитокінів, який адипокінів, який синтезується в жировій клітині. І через кортизол наднирників, і через інсулінорезистентність, і через, бачите, фізичне навантаження симпатична. Симпатична вся така реакція при у пацієнтів з кардіометаболічним ризиком завжди зростає. Тобто симпатикотонія – це один із таких симптомів метаболічного синдрому чи кардіометаболічного синдрому, тому що низький ритм серцевих скорочень, як правило, буває на тлі ваготонії у таких хворих, якщо ожиріння буде пов'язане з виразковою хворобою шлунку чи ерозивною гастропатією. От тоді може бути ваготонія. Ну і антигіпертензивні препарати, ми всі їх знаємо, їх багато. Не слід забувати і про доцільність препарату з центральної дії. Це моксонідін, тому що це, бачите, селективна дія на імідазолінові рецептори. І звідси це і вазодилатація, пригнічення симпатоадреналової системи та ще й покращення чутливості до інсуліну. А синдром надлишку катехоламінів – це один із тих синдромів, який властивий саме ожиріння. Тобто інсулінорезистентність, пов'язане з цим ліпідні порушення і саме синдром надлишку катехоламінів. Їх завжди чомусь трясе, цих хворих з ожирінням, завжди вони досить збудливі. Ну і боротьба з кардіометаболічним синдромом. Яким чином? Це боротьба з класичним цим смертельним квартетом. Квадригою цих симптомів – це боротьба з ожирінням на першу чергу, з артеріальною гіпертензією, інсулінорезистентністю, дислепідемією і усунення інших факторів ризику, насамперед стресу і симпатикотонії. Ну, паління, також маю сказати, паління, на жаль, зараз дуже багато палять, і оці електронні цигарки, це якась біда, яка прийшла до нас з Європи, нічого такого гарного собою не принесла, окрім підвищення серцево-судинного ризику. І ендокринопатії. Для жінок дуже характерний гіпотиреоз. Гіпотиреоз, на жаль, також може призводити до ожиріння, хоча трішки зменшує симпатикотонію. Ну, тут не ясно, що краще. Краще вже симпатикотонія, аніж гіпотиреоз, тому що це також дуже потужний фактор прогресування атеросклеротичного ураження. На цьому дякую за увагу. Давайте зараз запросимо ми, напевно, Дмитра. Я буду читати, якщо будуть тут питання, а Дмитро ставить лекцію, яка всі лекції були вчора записані, лекцію Тетяни Володимирівни Колесник, присвячену кардіометаболічному ризику і
артеріальній гіпертензії, її погляд на цю проблему і її поради щодо вирішення. Дмитро, я думаю, що ви нас чуєте. Можливо, щось... Ага, зараз під'єднається. Все, я відключаюсь. Добрий день, шановна Олена Іванівна. Добрий день, шановні колеги. Пацієнт з артеріальною гіпертензією в сучасному світі. Взагалі, артеріальна гіпертензія – це таке надзвичайне захворювання серцево-судинної системи, котре сьогодні турбує кожного лікаря у всьому світі. Чому так? Тому що по розповсюдженості своїй дуже-дуже велике. Майже 1,3 мільярда дорослих у віці 30-79 років мають гіпертензію. 46% дорослих з гіпертензією, на жаль, не обізнані, що вони мають це захворювання. Менше половини дорослих, а це 42% з гіпертензією, встановлено діагноз, та вони лікуються. Але ж, на жаль, у всьому світі в середньому 21% не контролюють артеріальний тиск. І гіпертензія тому один з найбільших чинників передчасної смерті у всьому світі. Ну і взагалі глобальною зараз метою одної з цілей для неінфекційних хвороб є саме зменшення розповсюдженості гіпертензії на 33% між 2010 та 2030 роками. Якщо ми подивимось на механізми, що беруть участь сьогодні у регуляції і патофізіології гіпертензії, ми бачимо безліч факторів. Це і фактори, котрі регулюють артеріальний тиск, це генетичні фактори, це фактори, безпосередньо впливаючи, котрі впливають на ураження органів мішені і так звані lifestyle фактори, фактори життя. І якщо ми подивимось взагалі на чинники розвитку серцево-судинних захворювань, то ми теж бачимо серед цих чинників стрес, куріння, особливості харчування, гіподинамія, ожиріння, фактори ризику. І безпосередньо вже далі йдуть захворювання, такі як підвищений артеріальний тиск, гіпертензія, дислепідемія, цукровий діабет. І лише вік та спадковість ми не можемо впливати на ці фактори, а на всі решта ми з вами можемо і повинні впливати. Серед цих факторів ризику модифікованих, котрі можуть бути модифіковані, ожиріння є самостійним фактором серцево-судинних захворювань, бо і за причинами, і за наслідками, котрі є через ожиріння, вони дуже-дуже вагомі. Ну, наприклад, не просто ожиріння, а саме абдомінальне ожиріння більш всього впливає негативно на розвиток інших серцево-судинних захворювань, а також навіть на ризик розвитку артеріальної гіпертензії. Я звертаю вашу увагу на те, що не просто індекс маси тіла ми визначаємо для того, щоб знати, чи є ожиріння, чи є надлишкова вага тіла, а саме співвідношення розміру талії до росту в нормі повинно бути біля 0,5, такий коефіцієнт. Ну, ми з вами бачимо, що якщо більш як 0,5, то стрімко зростає ризик розвитку саме артеріальної гіпертензії. Дуже цікаві дані були отримані у серпні місяці. Ви бачите, це було проаналізовано зв'язок між індексом маси тіла та обвідом окружністю талії з частотою серцево-судинних захворювань, котрі були стратифіковані за статтю і віком. Популяційна проспективна когорта дослідження, котра включала більш як 10 тисяч учасників. Для чоловіків і жінок ризики серцево-судинних захворювань були, ви бачите, значно вищими серед учасників саме з центральним ожирінням і високим індексом маси тіла, порівняно з тими, хто мав
нормальний індекс маси тіла. Якщо ми візьмемо дорослих середнього віку, то спостерігалось значне збільшення ризиків серцево-судинних захворювань для людей саме з центральним ожирінням і високим індексом маси тіла, причому демонструючи чітку тенденцію до збільшення співвідношення шансів. Однак, треба сказати, що значно вищого ризику інсульту у дорослих саме середнього віку та ризику розвитку серцево-судинних захворювань у літніх старше 60 років не було виявлено. Але ж саме для людей похилого віку ризик інсультів був значно вищим серед учасників, де був підвищений індекс маси тіла при центральному ожирінні, а також у тих, хто мав нормальний індекс маси тіла саме при центральному ожирінні, порівняно з тими, хто мав нормальний індекс маси тіла. Тобто саме центральне ожиріння має ось такий вагомий вплив сьогодні. І саме останнє дослідження, ви бачите, серпень 24-го року, знову підтверджувало важливість визнання нами саме наявності центрального ожиріння. Ми добре з вами знаємо і розуміємо, що у більшості пацієнтів існують саме множинні фактори ризику, котрі підвищують серцево-судинний ризик. І було доказано, що цей ризик може зростати навіть на 400-700%. Які це фактори ризику? Це перш за все артеріальна гіпертензія, дислепідемія та цукровий діабет. Будь-яка когорта пацієнтів ми бачимо серед пацієнтів з артеріальною гіпертензією, серед окремо пацієнтів з дислепідемією і саме серед пацієнтів всіх з цукровим діабетом першого типу. Саме ці три фактори ризику більш всього реєструються, і саме вони мають здатність підвищувати значно ризик серцево-судинних захворювань та ускладнень. Ці ж фактори поряд з інсулінорезистентністю при наявності центрального абдомінального ожиріння, цукрового діабету, дислепідемії, гіпертонії, ми називаємо зараз з сучасних поглядів не просто метаболічний синдром, а ми повинні казати правильно кардіометаболічний синдром. Тому що через запалення, через інсулінорезистентність реалізується насправді ось цей весь патологічний каскад ураження серцево-судинної системи і не лише, а включення і в процес патологічний нирок, і судин, і печінки. Тому саме наявність ось такого кардіометаболічного синдрому сьогодні є для нас ключовим з точки зору своєчасності діагностики, а значить і призначення своєчасного ефективного лікування. А вплив саме інсулінорезистентності на виникнення артеріальної гіпертензії також було дуже чітко показано. Но знову подивіться, будь ласка, що брали за основу в якості інсулінорезистентності. Індекс тригліцеридний або тригліцеридний індекс. Це коли ми тригліцериди над ще помножуємо на глюкозу над ще. І ви бачите, що саме з підвищенням індексу було показано, що стрімко зростає саме виникнення артеріальної гіпертензії, ризик. Дуже цікаве дослідження, котре було проведено нещодавно, і ви бачите, в вересні 24-го року опубліковано, аналізували безпосередньо посередницькі ефекти інсулінорезистентності, котру визначали за індексом HOMA, та асоціацію саме між компонентами метаболічного синдрому, центральне ожиріння, гіпертонії та гіпергликемії, і саркопенії. Надзвичайно цікаві дані, котрі свідчать і підтверджують, що саме індекс HOMA, інсулінорезистентність взагалі, відіграває значну роль посередника у зв'язках між
компонентами метаболічного синдрому та саркопенії. І ви бачите, я спеціально виділила червоним таким колом саме відсоток коефіцієнтів. Наприклад, з артеріальною гіпертензією, там, де гіпертензія і саркопенія, це 33,2%. Але ж в комплексі метаболічних синдром і саркопенія 51,7%. А якщо ми дивимося окремо гіперглікемія, через індекс HOMA дивимось саме цей вплив, то ви бачите найвищий відсоток 79,1. Саме ось такі дані. Що значного в цьому дослідженні було ще визначено? Це те, що в аналізі посередництва не було значного прямого зв'язку між гіпергликемії та саркопенії за межами шляху інсулінорезистентності, за межами шляху індекса HOMA. Ось дуже-дуже важливі для нас такі безпосередньо такі фактори. Дуже цікавий, нещодавно опублікований консорціум глобального кардіоваскулярного ризику, котрий був заснований на даних індивідуального рівня серед 112 когортних досліджень. В ньому приймали участь 34 країни і 8 географічних регіонів. І ви бачите, більш як 1,5 мільйона учасників, серед них і половина, майже половина жінки, майже половина чоловіки. Проаналізовано було 5 факторів ризику, що модифікуються, а саме індекс маси тіла, систолічний артеріальний тиск, холестерин, неліпопротеїди високої щільності, поточне куріння та діабет. І було визначено, що саме ці фактори ризику безпосередньо найбільшим чином впливають на підвищення серцево-судинної захворюваності та смертності від усіх причин. Я хочу познайомити вас, на мій погляд, з дуже цікавим аналізом. Саме поширеність кардіометаболічних факторів ризику, котрий був опублікований майже ось 20 жовтня, от просто як гарячі пиріжки. Серед жінок це дані Х'юстонського дослідження. Даний аналіз мав на меті виявити поширеність модифікованих факторів ризику у жінок, які відвідують громадське обстеження серцево-судинної системи. Що важливого було в даному дослідженні? Це безпосередньо показало, що, ви бачите, гіпертензія, цукровий діабет, ожиріння або надмірна вага тіла і дислепідемія, вона безпосередньо, ці показники метаболічного, кардіометаболічного синдрому, вони мають найбільшу поширеність саме у літніх людей, котрі досягли і перевищують віком 65 років. Також було проаналізовано в даному дослідженні поширеність кардіометаболічних факторів ризику, ви бачите, за даними, стратифікованими за кварталом річного доходу. Дуже цікаві дані, і насправді таких даних зараз ще поки мало. І тому дуже цікаво, як саме розподіляються кардіометаболічні фактори з цього боку. Учасники з сімейним доходом нижче 25 тисяч доларів мали вищу поширеність діабету, ніж групи інші. Це видно дуже-дуже чітко. Подібним чином, учасники з сімейним доходом також менше 25 доларів частіше мали великий індекс маси тіла, пов'язаний з надмірною вагою або ожирінням, ніж учасники з доходом 50 тисяч доларів або більше, а також учасники від 25 доход до 35 тисяч доларів. Група мала більшу поширеність надмірної ваги або ожиріння, ніж учасники групи 50 тисяч доларів або більше.
Ось такі цікаві дані, котрі ще, в котрих ще й було проаналізовано поширеність кардіометаболічних факторів ризику, котрі були стратифіковані за статусом зайнятості. Дуже цікаво, чи працевлаштована була жіночка, чи була безробітною. І ми бачимо також, що крім того, безробітні учасники мали більше поширеність діабету, ніж працюючі, індекс маси тіла, артеріальну гіпертензію, но недостовірно, достовірно лише цукровий діабет, індекс маси тіла або ожиріння і дислепідемію, ніж жіночки, учасники дослідження, котрі були працевлаштовані. Таким чином, в цьому дослідженні за мету взяли ще й подивитись взагалі поширеність у кожного учасника дослідження кардіометаболічних факторів ризику. І було визначено, що в загальній когорті цукровий діабет був менш поширений 14,2%, ніж кардіометаболічні фактори ризику, котрі коливались від 55% до 79%. Но головне, більшість учасників, а це 61,3%, мали два або відразу три кардіометаболічних факторів ризику. Ось такі цікаві дані, котрі ще і ще раз підкреслюють, що є певні особливості дійсно розподілу кардіометаболічних факторів ризику у хворих при наявності кардіометаболічного синдрому, і також є особливості артеріальної гіпертензії при ожирінні, котрі супроводжуються на фоні, спостерігається на фоні кардіометаболічного синдрому. Які це особливості? Це значне підвищення систолічного артеріального тиску, пульсового артеріального тиску в поєднанні зі збільшенням частоти серцевих скорочень. Це підвищення артеріального тиску в нічні та ранкові години. Це значна швидкість ранкового підйому артеріального тиску. У таких людей ми визначаємо порушення циркадного ритму артеріального тиску при проведенні добового моніторування артеріального тиску. Значно підвищується варіабельність артеріального тиску, котра сьогодні є окремим самостійним фактором ризику несприятливого перебігу артеріальної гіпертензії з точки зору підвищеного ризику розвитку ускладнень, як нефатальних, так і фатальних. Ну і також ми добре з вами знаємо, що при умовах наявності ожиріння або кардіометаболічного синдрому, на жаль, у пацієнтів дуже рано ми визначаємо ураження органів, котрі асоційовані з артеріальною гіпертензією. І гіпертрофія лівого шлуночка, і підвищення жорсткості артеріальних судин, і атеросклеротичне ураження судин безпосередньо. І ось знову я демонструю вам дуже цікаве, на мій погляд, дослідження, котре визначило порушення функції нирок у пацієнтів саме з надлишковою вагою та артеріальною гіпертензією. Було зроблено висновок щодо ниркового гемодинамічного профілю у пацієнтів з артеріальною гіпертензією та надлишковою вагою. І він незалежно від визначення об'єму окружності талії або індексу маси тіла характеризувався, на жаль, зниженням швидкості клубочкової фільтрації і ниркового плазмотоку, а також підвищенням ниркового судинного опору переважно в прегломерулярній ділянці. Дані результати свідчать про те, що гіпофільтрація є першою фазою ниркової адаптації при гіпертензії перед ожирінням. Якщо ми подивимося на інші фактори ризику, а саме стрес, і для нашої країни це має сьогодні надзвичайне велике значення, хронічний стрес так безпосередньо пов'язують із зі збільшенням серцево-судинних захворювань. Тому що хронічний стрес активує нейробіологічну активність, і це призводить
і до збільшення самостійно кожного фактору ризику серцево-судинних захворювань, і в тому числі ожиріння, артеріальної гіпертензії, інсулінорезистентності, тобто безпосередньо як окремо кожного фактору, так і їх вплив разом з точки зору розвитку формування кардіометаболічного синдрому та посилення запалення артерії, утворення некальцифікованих коронарних бляшок. І я звертаю вашу увагу на те, що значно зростає серцево-судинний ризик незалежно від інших традиційних факторів ризику. Ну, ось таке підтвердження, що психосоціальний стрес є ключовим фактором, котрий сприяє і патогенезу розвитку артеріальної гіпертензії та інших серцево-судинних захворювань, і доведена саме важливіша роль гормонів стресу, а саме катехоламінів, підвищення активності симпатичної нервової системи в розвитку артеріальної гіпертензії та серцево-судинних захворювань. Саме так, на фоні стресу найбільший ризик розвитку має артеріальна гіпертензія в порівнянні з кардіометаболічним синдромом взагалі та його компонентами. Такий висновок було зроблено в 2023 році по результатам дослідження майже у 5000 пацієнтів, де визначали саме вплив стресу на розвиток метаболічного синдрому та окремих його компонентів. Таким чином, ми можемо сказати з вами, що так, саме лайфстіл фактори ризику, поведінкові фактори ризику мають надзвичайно велике значення. Ну, я хочу сьогодні звернути вашу увагу ще на один фактор, поведінковий фактор ризику, про котрий сьогодні ми лише починаємо з вами активно казати, це синдром світлового забруднення, коли штучне збільшення здійснюємо, ми свідомо збільшуємо світловий день. Дуже цікаві дослідження, котрі показали, продемонстрували, що існує зв'язок між впливом світла в нічний час і нічним рівнем артеріального тиску у людей похилого віку. І ви бачите, що збільшення саме нічного систолічного артеріального тиску на 4,3 мм ртутного стовпчика було пов'язано зі збільшенням загальної смертності на 6,1%, що відповідає приблизно 10 тисячам щорічних надмірних смертей серед людей похилого віку. Дослідження було проведено в Японії. Ще одне цікаве дослідження, котре нам демонструє, що саме і госпіталізація, і смертність від кардіоваскулярних захворювань збільшується, співвідношення ризику для ішемічної хвороби серця саме збільшується, коли є опосередковане світлове забруднення. Тому звертаємо, шановні колеги, ще на даний фактор ризику сучасного світу серед поведінкових факторів ризику. Бо саме вони всі в комплексі, кожен окремо і всі взагалом сприяють значному підвищенню активності саме симпатичної нервової системи. І сьогодні ми розглядаємо гіперактивність симпатичної нервової системи як основну ланку у взаємодії факторів ризику, котрі сприяють розвитку артеріальної гіпертензії та серцево-судинних захворювань. Так, і окреме ожиріння активує симпатичну нервову систему, стимулює інсулінорезистентність, і знову є нове коло патологічного, патогенетичного зв'язку між ожирінням і порушенням ендотеліальної функції, збільшенням вільного вивільнення норадреналіну і активації симпатичної нервової системи. Ми сьогодні маємо право сказати, що хронічна гіперактивація симпатичної нервової системи взагалі негативно впливає на метаболізм
організму в цілому, формує умови для розвитку цукрового діабету. Це одна з причин, чому так сьогодні в сучасному світі багато пацієнтів із кардіометаболічними факторами ризику, із наявністю вже сформованим кардіометаболічним синдромом і окремо підвищується розповсюдженість цукрового діабету. Негативні наслідки гіперактивації симпатичної нервової системи не обходять жодну систему в організмі. Коли ми подивимось на ураження судин, серця, нирок, імунної системи навіть, або взагалі окремо метаболічного статусу, скрізь, на жаль, є негативні наслідки гіперактивації симпатичної нервової системи. Тому сьогодні в сучасному світі артеріальну гіпертензію в рамках кардіометаболічних факторів ризику, в рамках кардіосерцево-судинних факторів ризику слід розглядати ось так комплексно і впливати при всіх можливостях наших сьогодні фармакологічних, впливати також комплексно, але ж враховувати індивідуальні особливості визначених нами кардіометаболічних та серцево-судинних факторів ризику. Я дякую вам, шановні колеги, за увагу. Дякуємо. Дякуємо, Тетяні Володимирівні. Я знайшла тут одне запитання, і зараз швиденько на нього відповім. Так, добрий день. Чи потрібно розглядати призначення статинів жінці 39 років, холестерин 6,16, ліпопротеїни низької щільності 4,46, трігліцериди 0,9, індекс маси тіла 25,5. Тиск норма, гіпотиреоз, приймає еутірокс. Сімейний анамнез не обтяжений, УЗД судин шиї норма. Рекомендувала збільшення фізичного навантаження та здорове харчування. Я принципово не проти, але якщо вже гіпотиреоз, треба актуальні цифри ТТГ, так, тіреотропного гормону, тому що треба пересвідчити, що в неї нема зараз гіпотиреоїдного стану, а що це еутиреоз компенсований замісною гормональною терапією. Все-таки ліпопротеїди низької щільності менше, ніж 5. Було б більше, ніж 5, треба було б, не зважаючи навіть на репродуктивний вік, призначати статини. Доки немає ознак атеросклерозу, можна не призначати, але вона в групі ризику. Як хвора з гіпотиреозом, в менопаузі дуже швидко почнеться формування атеросклеротичного ураження. Якщо вирішити призначити статини, то на тлі протизаплідної терапії. Отака моя трішки довга відповідь. І зараз я запрошую Дмитра поставити мою другу, нічого ставити не треба, я сама поставлю другу доповідь. Значить, друга доповідь називається «Ефективність і безпека гіполіпідемічного лікування у хворих з високим кардіоваскулярним ризиком». От зараз ми вже будемо казати про дислепідемію, це для вас більш звично в моєму виконанні. Тому що боротьба з атеросклерозом, головним вбивцею нашого часу на кожному етапі його еволюції, має свою специфіку. Ви знаєте, що в дослідженні Оріон ми бачили найсучасніший препарат гіполіпідемічний – це інклізіран. І зараз я про нього буду казати, але зараз вже прийшли нові дослідження. Це вже програма подальша, програма Вікторіон, це з вторинною профілактикою, первинною профілактикою і з візуалізацією. Так, значить, програма Вікторіон, це інклізіану присвячена, цій першій молекулі, дуже такий малий інтерферуючий РНК для зниження рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності за умови впровадження на рівні системи охорони здоров'я як доповнення до статин. І програма Вікторіон, що триває зараз, надасть додаткові докази впливу інклізірану на зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності і серцево-судинні події, які зараз оцінюються у цих дослідженнях Оріон 4 і програми Вікторіон Превен. Ну, ми пам'ятаємо, якщо класична медикаментозна гіполіпідемічна терапія вже вчимося
що вона розширюється поступово. Це статини, езітіміб і секвестранти жовчних кислот. Їх у нас немає, їх у нас немає і ніколи не було практично. Тут до нових можливостей відносяться моноклональні антитіла, це алірокумаб, еволокумаб, це дія на PCSK9, пропротеїн конвертазу субтилізін кіксин типу 9, і до них же відноситься інклізіран, це не моноклональне антитіло, це нова молекула, мала інтерферуюча РНК. Якщо казати про зростання гіполіпідемічної терапії, всі ви пам'ятаєте, що є три кроки гіполіпідемічної терапії. Перший крок – статини, другий – додаємо езітіміб, і третій, якщо ми не досягли цільового рівня, ми приєднуємо препарати, що впливають на PCSK9. Ви бачите, чим більший спектр гіполіпідемічних препаратів, тим на більший відсоток ми можемо знизити початковий рівень холестерину ліпопротеїда в низької щільності. Ну, зліва – це для статинів, справа – це для бемпедоєвої кислоти, яка призначається в Європі як альтернатива статинам, у нас її немає, але потужність її гіполіпідемічного ефекту значно нижча, ніж статинів. Значно нижча. Ну і ми знаємо, що в минулому році, в 23-му, було дослідження таке Latino на Європейському конгресі кардіологів. Це зниження холестерину ліпопротеїда низької щільності більше, ніж на 50%, достовірно знижувала ризик МЕЙС, тобто великих серцево-судинних подій, на 56% протягом 2 років. Оце таке було дослідження. Кажучи про інклізіран, слід знову акцентувати увагу на тому, що дія на цю пропротеїн-конвертазу може бути двоякою. Чи то блокада її ефекту, це блокада вже її реалізації, це інгібітори PCSK9 або моноклональні антитіла, я вже казала, еволокумаб і алірокумаб. Специфікою інклізірану є дія на синтез PCSK9. Тобто, то вже не працює зліва синтезована PCSK9, а тут ми попереджуємо навіть синтез PCSK9 цього ферменту, який порушує активність рецепторів до ліпопротеїдів близької щільності. Його особливості – це перша, бачите, в класі малих інтерферуючих РНК, зараз їх розробляється дуже багато, тому що це більш дешева методика, ніж моноклональні антитіла, і не менш дієва. І можна колоти ці ін'єкції значно рідше. Якщо моноклональні антитіла – це кожні 2 тижні, то це раз на півроку і досить цього ефекту. Ну, дозу можна не запам'ятовувати, оці 284 мг, просто інших не існує. Є виключно одна доза. І зараз досвід призначення інклізірану – це вже більше, ніж 60 країн. Ну, знову бачите оцю молекулу інклізірану, яка імітує процес трансляції РНК і призводить до деградації матричної РНК і підвищує рівень функціонуючих ліпопротеїдів, рецепторів до ліпопротеїдів низької щільності в печінці. Тобто на печінковій клітині, на гепатоциті більше оцих активних функціонуючих рецепторів. Тобто більше ліпопротеїдів низької щільності можуть поступити в гепатоцит і там же пройти свою деградацію. Чому він колиться так рідко? Тобто чому він, його діє така тривала? Хімічна модифікація його підвищує стійкість до деградації під дією екзонуклеаз і ендонуклеаз. Ну, це таке пояснення є. Крім того, він повільно вивільняється з ендосом цитоплазму і утворює комплекс інклізіран-риск, який захищає інклізіран і збільшує тривалість дії. Ну, давайте так. І ще от тут я хочу акцентувати. Каталітична деструкція РНК, одна молекула інклізірану в комплексі з риск, здатна зруйнувати багато молекул матричної РНК. Тобто одної молекули досить для того, щоб як-то знешкодити дуже багато матричних РНК білка PCSK9. Він взагалі-то потрібний, але в разі гіперхолестеринемії слід знижувати його концентрацію. Оце таким чином ми знижуємо. Ну от я хочу вам процитувати ще
з останнього конгресу Європейського товариства атеросклерозу, Європейського товариства кардіологів в 24-му році. Це доповідь президента Європейського якраз атеросклеротичного товариства Каусі Карея, де він сказав, що треба усвідомити різницю між цільовим рівнем і зниженням серцево-судинного ризику. Тобто, якщо ми знизили ліпопротеїди низької щільності за рахунок езетімібу на 20%, тобто збільшення в 4, тобто це збільшення в 4 рази статинів. Ви пам'ятаєте, статини, якщо ми подвоюємо з 10 до 20 атервастатин, то ми збільшимо ефективність лише на 6%. Це правило шістки. З 20 до 40 ще на 6%. З 40 до 80 ще на 6, тобто на 18. Якщо ми додаємо один препарат езетіміб, то ми тим самим ніби в 4 рази підсилюємо ефективність статинотерапії. Це слід пам'ятати. Але є своє але. Серцево-судинний ризик знижується лише на 10%. Не є прямою аналогією між зниженням ліпопротеїдів низької щільності і зниженням серцево-судинного ризику. Якщо ж ми додаємо інгібітор PCSK9 або моноклональне антитіло, або той же інклізіран, малу інтерферуючу РНК, ми зможемо знизити ліпопротеїди низької щільності на 50-60, але серцево-судинний ризик знизиться лише на 25. Тому ми максимально маємо знизити ліпопротеїди низької щільності, щоб підтягнути хоча б якось зниження серцево-судинного ризику. Це слід пам'ятати. Крім того, в реальному житті майже ті ж цифри, що і в трайлах. Так працює інклізіран. Ви бачите, тут реальне життя – це Холінет і Гіалікс. Це два таких дослідження, відкриті в амбулаторних умовах, хворі приймають інклізіран, і бачите, також зниження на 49-45%, а уже в Вікторіон там уже йде на 53%, Оріон 8 на 49%, співставні, трішки менше, але співставні такі цифри. Тобто він в реальному житті працює також, як і в трайлах. Низька прихильність до терапії – це визначальний бар'єр для зниження ліпопротеїдів низької щільності. Чому зараз така увага до інклізірану? Тому що якщо хворий раз на півроку прийде до лікаря і разом з ним здійснить оцей укол, хоча він зовсім не складний, це шприц подібний до інсулінового і досить тонка голка, тобто це не болісне таке. Не болісна ін'єкція, то тим самим лікар буде впевнений, що хворий не забувся, не десь оминув аптеку і не купив статини. Тобто прихильність буде зростати. Ну і Оріон 8 – це довгострокова ефективність і безпека інклізірану. Що це за дослідження? Ну ми знаємо, є Оріон 1, Оріон 3, Оріон 9, 10, 11. Я про них колись розповідала. А що таке Оріон 8? Це ще 3 роки спостерігання за цими хворими. Тобто ще 3 роки двічі на рік колять інклізіран. І от які результати. Продовжується оце зниження, тобто утримання на низькому рівні холестерину ліпопротеїдів низької щільності, знижуються серцево-судинні події і, крім того, профіль безпеки досить високий. Тобто ніяких суттєвих побічних ефектів на тлі ін'єкцій інклізірану не реєструвалося. І у нас цей препарат відомий як Сібрава. Є різні країни, він по-різному називається, у нас це Сібрава, якщо ви знаєте. Ну, якщо скажете інклізіран в аптеці, вам також зорієнтується, тому що це єдиний ін'єкційний препарат, який продається для дислепідемії в аптеках України. Єдиний. Чому результати Оріон 8 важливі? При застосуванні статинів приблизно у 4 з 5 пацієнтів з атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням не досягають рекомендованих рівнів холестерину. А все-таки прихильність, якщо вже хворий починає приймати ці ліки, то прихильність до ліпідзнижуючої терапії
контрольована і значно вища. Порівняння стратегії Inclisiran First, коли з самого початку діагностування дислепідемії призначається Inclisiran, що ж ми мали в даному випадку? Метою дослідження було оцінити стратегію спочатку Inclisiran чи Inclisiran First, тобто Inclisiran на початку, да? Для того, щоб пацієнти, які не досягли рівня ліпопротеїдів низької щільності менше ніж 1,8, незважаючи на те, що вони приймають максимально переносимі дози статинів. Ну і отакий дизайн тут, популяція дорослих, безперечно, холестерин ліпопротеїдів низької щільності більше ніж 1,8, або холестерин неліпопротеїдів високої щільності більше ніж 2,6, а тригліцериди – ну, не досить високі, менше ніж 5,6. Все-таки гіпертригліцеридемія допускається, але не надвисока, ні ті 10 чи 12, котрі ми інколи спостерігаємо на панкреатиті. Тому характеристика популяції і в Inclisiran, і в стандартній терапії була співставна. І от що ми бачимо, якщо спочатку почали застосовувати Victorion Initiate, тобто спочатку застосували Inclisiran, то ми відразу почали знижувати рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності порівняно з групою стандартного лікування. Відсоток зниження, бачите, від висхідного рівня становив 60%. Тоді, коли на стандартній терапії це було лише 7%. Ну, так, як я казала, правило шістки, сімки, там хтось, можливо, вдвічі, хтось втричі збільшував дозу, тому в середньому 7% на статинотерапії. Первинна кінцева точка, частота припинення прийому статинів була нижча на Inclisiran, аніж на статинотерапії. Тобто це не заважало прийому статинів, а це була комбінована терапія все-таки, і статини, і Inclisiran. Тому вторинна кінцева точка – це індивідуальне досягнення цільових рівнів холестерину ліпопротеїдів низької щільності на Inclisiran менше ніж 1,8-81, менше ніж 1,4-71. На стандартному лікуванні виключно статини – це менше 1,8-22, менше 1,4-8,9. Тобто безперечна перевага в пользу Inclisiran. Ну і зміна фонової ліпідознижуючої терапії, практично, я вже казала, це на тлі Inclisirano від статинотерапії переважно не відмовлялися, ну таку підібрали когорту досить усвідомлюючих, відповідальних пацієнтів. По безпеці, ви бачите, те ж саме, єдине трішки більше, ну тут не дуже багато, які мали якісь реакції в місці ін'єкції, чесно кажучи, у нас 11 пацієнтів пройшло по міжнародному дослідженню, і зараз близько 6-7 пацієнтів, от, яким ми призначили з початку року Inclisiran, жодної місцевої реакції в місці ін'єкції ми не бачили. От кажу про нашу клініку. Так, значить, результати Victorion Initiate демонструють клінічну цінність призначення Inclisiran на ранніх етапах лікування. Ну, ви бачите, чим скоріше ми знизимо, тим більше ми зможемо вплинути на серцево-судинний ризик. Тобто результати Victorion Initiate демонструють клінічну цінність призначення Inclisiran на ранніх етапах лікування та підкреслили нагальну потребу в покращенні стандартної терапії пацієнтів з атеросклеротичними серцево-судинними захворюваннями. Ну і тепер трішечки про ліпопротеїд A маленький. Я вже знаю, я вам доповідала, у нас і своє дослідження проводилось по ліпопротеїду A, і зараз ми накопичуємо цих хворих. На жаль, у них поряд з атеросклеротичним ураженням досить швидко і набагато швидше, аніж атеросклеротичне ураження коронарних артерій, проходить атеросклеротичне ураження аорти. І от сьогодні від нас виписався пацієнт,
який прийняв інклізіран. Це молодий бізнесмен, він може собі дозволити таке лікування з практично не дуже високими рівнями холестерину, але надвисоким 256, рівень проти норми менше ніж 50. Це рівень ліпопротеїду Емаленки, тобто в 5 разів вище за норму. І в нього вже діагностовано атеросклеротичне ураження аорти. Він усвідомив свою загрозу, яку несе в нього цей генетично детермінований такий фактор ризику. І він почав лікування. І я думаю, що ми потім, коли вже будемо динаміку мати, десь через 3 місяці, ми вже зможемо вам доповісти і його, і інших наших пацієнтів. Ну, це зараз 2 головних чинники ризику атеросклерозу і аортального стенозу. Це холестерин ліпопротеїда низької щільності і ліпопротеїд А маленький. Навіть при нормальних, при абсолютно непідвищених рівнях холестерину ліпопротеїда низької щільності, ліпопротеїд А маленький може здійснювати свою патологічну дію. Ну і вартість лікування. Це слід всім пам'ятати, моноклональні антитіла зараз в Україні на рік вимагають 647 тисяч, інклізіран – близько 60 тисяч. Ну, у нас в Києві від 30 до 37 тисяч одна доза. Це вже такі вам деталі доповідаю. І, звісно, інклізіран – це зрушення парадигми лікування дислепідемії. Якщо даємо статини, це 365 доз на рік. Якщо ми даємо PCSK9 інгібітори, тобто моноклональні антитіла, кожні 2 тижні, то це 26 доз на рік. Якщо інклізіран, це 2 дози на рік. Тобто це найсучасніше лікування. Таким чином, ви бачите, від традиційного лікування до індивідуалізованої комбінованої терапії. Статини, езітіміб і інгібіція PCSK9. В нашому випадку з інклізіраном. Дякую за увагу. Дякую за увагу, і я прошу Дмитра от зараз вже поставити лекцію Олени Вадимівни Колеснікової, а я покидаю нашу кімнату. Колеги, як завжди, з великою вдячністю до Олени Іванівни за те, що вона проводить такий дуже цікавий контент «Ліпідна школа», я підтримую його і додає кожного нашого засідання нові знання, які відбуваються в нашій медичній спільноті за різними напрямками і додають розуміння до порушення ліпідного обміну у пацієнта з кардіометаболічними ризиками. І сьогодні я буду говорити про стан печінку у такого хворого. І дійсно, кардіометаболічна медицина – напрямок, який з'явився понад 5-6 років тому. Це вимога часу, тому що ми отримали багато знань щодо порушень метаболізму, які незалежно впливають на розвиток кардіоваскулярних подій. І це, без сумніву, об'єднує, ви бачите, галузі медицини, ендокринологію, гепатологію, нефрологію і медицину ожиріння. І привносить розуміння щодо темпів прогресування атеросклеротичних серцево-судинних подій у кардіоваскулярного хворого. Тому говоримо сьогодні про це. І в цьому аспекті, без сумніву, печінка займає окрему роль. Чому? Тому що це плацдарм, на якому розвиваються події, які пов'язані не тільки з ліпідними порушеннями, а безліч процесів, які також відповідають за відгук на прийом тих чи інших лікарських засобів. І в фокусі уваги печінка, яка накопичує жир. Ви бачите, історія вивчення
на алкогольною жировою хворобою печінки. Це 40 років, вона почалася в 80-х роках. І дійсно трансформувалася в 20-му році, ми говорили про це з вами неодноразово, в метаболічну жирову хворобу печінку, але в 23-му році відбулися активні дебати щодо зміни номенклатури цього захворювання. Чому? Да тому що дійсно за участю, ви бачите, ось всіх перелічених фахівців відбулося усвідомлення того, що метаболічні події, які відбуваються в організмі людини, безпосередньо відгукуються на стані печінки. І вона фактично розгортає ті чи інші темпи прогресування і щодо накопичення жиру в печінці, і щодо формування фібротичних процесів в ній. І останні 3 роки науковці говорять про те, що не тільки жир в печінці, але й наявність фібротичних змін в ній, статичної печінці, вони будуть диктувати настання кардіоваскулярних подій. Тобто, фактично, системні метаболічні порушення, які відбуваються в організмі тієї чи іншої людини, без сумніву, з часом, яка нарощує серцево-судинні фактори ризику, вони в сукупності будуть впливати на прогноз та якість життя хворих загалом і особисто хворих, які мають накопичення жиру в печінці. Без сумніву, генетичні фактори грають провідну роль. Але і так звані епігенетичні фактори, на які ми можемо сьогодні з вами впливати, а це фактори метаболічного генезу, це інсулінорезистентність, це надлишкова вага, ожиріння і цукровий діабет другого типу, це ті фактори, які будуть модулювати темпи настання стеатозу, накопичення жира в печінці, і доєднання фібротичних змін в неї. Без сумніву, і зміна на кишкова мікробіота, і прийом алкоголя, і фактори зовнішнього середовища, без сумніву, грають свою особисту роль. І сьогодні ми розглядаємо накопичення жиру в печінці як статична хвороба печінки. І ви бачите, що за наявністю кардіометаболічних факторів ризику, їх 5, дуже-дуже відомих вам, якщо ми знаходимо хоча б один з них з навантаженням жиру в печінці, ми говоримо про розвиток статичної хвороби печінки, пов'язаної з метаболічною дисфункцією. Якщо хворий має хоча б один з перелічених кардіометаболічних факторів ризику, але ще зловживає алкоголем, ми також говоримо про наявність статичної хвороби печінки, алкогольного генезу, но також пов'язаної з метаболічною дисфункцією. Якщо у хворого немає жодного з перелічених кардіометаболічних факторів ризику, і ми не знаходимо ніяких причин щодо накопичення жиру в печінці, ми говоримо про криптогенну статичну хворобу печінки. Але якщо ми передбачаємо, що причиною накопичення жиру у такого хворого, навіть без кардіометаболічних факторів ризику, за виключенням і алкоголю, і других відомих етіологічних факторів, але передбачаємо вплив лікарських засобів, або виявляємо вірусний С-гепатит, або целіакію, або порушення мальнутриції, ми говоримо про розвиток статичної хвороби печінки, яка пов'язана з цими процесами. Тобто
Будь-яке порушення з боку печінки має свою першу ініціальну стадію у вигляді накопичення жиру в печінці, статозна хвороба печінки. І ще на, в 22-му році на Європейському конгресі гепатологів було підкреслено, що якщо статотична хвороба печінки пов'язана з метаболічною дисфункцією прогресує, то це підвищує ризик, по-перше, смертності від кардіоваскулярних захворювань, які пов'язані з печінкою. Ви бачите, фактично в 5 разів це перевищує в популяції цей показник порівняно з тими. Хто не накопичує жир в печінці. І це не випадково, тому що виникнення і атеросклероза, і статотичних хвороб печінки починається з порушення ліпідів, які призводять до накопичення їх в неоінтимальної, ви бачите, стінці, тобто, по-перше, формується жирова смуга, а в печінці паралельно виникає простий печінковий статоз. Цей процес посилюється, без сумніву, запальними реакціями, і під час атеросклерозу лейкоцити прилипають, налипають і трансмігрують до бляшки, і там додатково виділяються цитокіни, хемокіни, формується атерома, а в печінці в цей час також відбуваються процеси, пов'язані з запаленням, тобто статогепатит починає формуватися за участю цитокінів. І якщо ця продукція підвищена, активуються, бачите, стелатні клітини, які призводять до продукції колагена, тобто формується вже фіброз. А при атеросклерозі синтетичні клітини гладких м'язів судин, а також їх активація пов'язана з, без сумніву, з формуванням вже іншої стадії, яка буде пов'язана з схильністю до розриву нестабільної бляшки, з підвищеною тромбогенною активності, а в печінці в цей час буде формуватися незворотній процес, на жаль. І ми повинні встигнути на етапі, коли він ще зворотній, коли ще фіброз F1, F2, усунути ці зміни. І з цього приводу в цьому році, в 24-му, дійсно консенсусна група гепатологів, експертів з вивченню діабету і ожиріння, нам дають отакі клінічні гайдлайни, я вже наводила їх, за участю кардіометаболічних факторів ризику. Всіх ви всі добре знаєте їх, бачите на екрані. Але при вивченні цього документу, без сумніву, виникають деякі дискусійні питання. По-перше, вони стосуються скринінга, діагностика і моніторингу статотичної хвороби печінки, пов'язаної з метаболічною дисфункцією. Хто ж повинен все ж таки її виявляти, скринувати? Це спеціалісти-гастроентерологи або спеціалісти загальної практики? Якої категорії пацієнтів ви повинні шукати статотичну хворобу печінки? Ті, які мають кардіометаболічні фактори ризику. І ось експерти надають нам відповідь, що всі медичні працівники повинні розглянути стратегію пошуку випадків метаболічно асоційованої статотичної хвороби печінки, ви бачите, з фіброзом, в осіб з наявними кардіометаболічними факторами ризику. І це дуже важливо. І виникає питання щодо клінічної практики в дорослій популяції. Що все ж таки повинен зробити лікар для діагностики статотичної хвороби печінки? Він повинен шукати неінвазивні показники, а я маю на увазі печінкові ферменти, або застосовувати методи візуалізації. Експерти надають відповідь. Ми застосовуємо, по-перше, ультразвукове дослідження
Так? Для того, щоб визначити, по-перше, наявність відкладення жиру, тобто підвищення егогенності тканини печінці. Це дуже важливо. Але не менш важливим фактом є визначення фібротичних змін у пацієнта, у якого підвищена егогенність тканини печінці. І ми говорили неодноразово, для того, щоб виключити або підтвердити наявність фібротичних змін, ми повинні визначити індекс ФІБ-4, простий за допомогою перелічених, ви бачите, показників. Це електронна формула, яка надасть відповідь, чи є у пацієнта фіброз, або його немає. І ось особливо для пацієнтів, які мають цукровий діабет або ожиріння, мають хоча б один з перелічених кардіометаболічних факторів ризику, або мають зміни в функціональних пробах печінки, ми досліджуємо індекс ФІБ-4, і якщо він менш ніж 1,3, ми моніторуємо нашого пацієнта 1,3 або один раз на 3 роки. Якщо цей показник більш ніж 2,67, ми скеровуємо його до гепатологічних експертів. Але якщо він попадає до зони 1,3-2,67, це дуже важливо, ми проводимо в нього еластографію, це сьогодні доступний метод візуалізації, більшість пристроїв ультразвукових має цю опцію або еластометрію печінки. А також ми все ж таки шукаємо коморбідні стани, які супроводжуються метаболічними змінами. І залежно від показника ФІБ-4 градуємо пацієнта до тієї чи іншої групи за клінічним фенотипом. І це дуже важливо. Чому? Тому що ще в 23-му році на Європейському товаристві зібрані експертів з атеросклерозу Крістас Манзоу представив результати 10-річного дослідження за участю 60 тисяч пацієнтів і зробив висновок, що ФІБ-4 є предиктором не тільки смертності, яка пов'язана з печінкою, а загальною і кардіоваскулярною смертності. Чому? Тому що статична хвороба печінка дійсно диктує відповідь не тільки на ліпідкоригуючу терапію, а вона визначає прогресування загальних атеросклеротичних подій у всьому організмі. Тому, шановні колеги, ми повинні верифікувати, скринувати наявність її у кожного пацієнта, який звертається до нас. Ми повинні визначити тривалість цього захворювання і визначити ступень не тільки стеатозу, а також і фібротичних змін у печінці. І відповідаючи на питання, чи дійсно популяційна стратегія економічно ефективна для виявлення осіб з метаболічно асоційованою статетичною хворобою печінки, які знаходяться в групі ризику фіброза, порівняно з направленням на розсуд лікаря до спеціаліста за профілем, я хочу сказати так, вона без сумніву, ну, з точки зору економічної, мабуть, більш затратною за часом, але вона ефективніша, без сумніву. Чому? Тому що якщо ми скринуємо, якщо ми виявляємо накопичення жиру в печінці, ми знижуємо, а також і фібротичних змін за допомогою простих неінвазивних тестів, ми уповільнюємо випадки кардіоваскулярної і печінкової смертності. На чому ж все ж таки в клінічній практиці повинна базуватися тактика лікування пацієнтів з кардіометаболічними факторами ризику і статетичною хворобою печінки? По-перше, на доказових даних.
на верифікації клінічного фенотипу у цієї хвороби печінкової або кардіометаболічної і обов'язковому врахуванні всіх наявних кардіометаболічних факторів ризику, тому що якщо ми своєчасно відкоригуємо їх, ми зможемо попередити і накопичення жиру в печінці, і прогресування фібротичних змін в неї. Сьогодні дійсно в фокусі уваги безліч терапевтичних мишеней щодо прогресування фібротичних змін в печінці, в жировій печінці. Ви бачите, вони перелічені на цій прозірці. Але таргетна терапія тільки в цьому році, в 24-му, одобрена була, схвалена FDA щодо препаратів рецепторів тіреоїдних гормонів. Я маю на увазі ресмітіром, який сьогодні єдиний препарат, який має можливість уповільнювати процеси, пов'язані з фіброзом у стеатотичній хворобі печінці. Всі інші препарати сьогодні доведено впливають на метаболічний профіль, який змінений метаболічний профіль, який супроводжує пацієнта з накопиченням жиру в печінці. І без сумніву, і кардіологи, і гастроентерологи пацієнту з кардіометаболічними факторами ризику пропонують зміну способу життя, дієтичні рекомендації, фізичну активність. Для чого? Для того, щоб поліпшити, по-перше, загальне метаболічне здоров'я. Але ми чітко усвідомлюємо, в кардіологічній спільноті статини є першим класом препаратів, який профілактує виникнення атеросклеротичних серцево-судинних подій. Поруч з ними з'явилися останні роки, і ви бачите, агоністи GLP-1 і саксагліптини, без сумніву, це потужний клас препаратів, який усуває кардіометаболічні прояви. Але, на жаль, сьогодні вони не віднесені до таргетної терапії метаболічно асоційована стеатотичної хвороби печінці. І чому? Тому що не доведений їх вплив на фібротичні зміни. А щодо стеатотичної хвороби печінці, окрім модифікації способу життя і усунення кардіометаболічних змін, ми повинні все ж таки вибирати ті класи препаратів, які превентують розвиток фіброзу і, більш того, впливають на його прогресування. І це дуже складна задача. Але статини сьогодні доведено, впливають не тільки на процеси, які пов'язані зі зниженням ризику кардіоваскулярних подій, але і впливають на фібротичні зміни в печінці. Тому експерти того зібрання діабетологів, гепатологів і ті, хто займаються ожирінням, пропонують, якщо пацієнт з наявністю дислепідемії в умовах стеатотичної хвороби печінки, він потребує призначення статинотерапії без сумніву з урахуванням всіх факторів кардіометаболічного ризику. Чому це так? Тому що, ви бачите, останнє дослідження 24-го року з залученням більш ніж 5 мільйонів респондентів чітко продемонструвало, що застосування статинів асоціювалося зі зниженням ризику розвитку стеатотичної хвороби печінки, причому не було залежним від асоційованого цукрового діабету. А коли відібрали групу пацієнтів 712 тисяч, які мали стеатоз 3-го ступеня, а також фіброз 2-3, то призначення статинів дійсно знижувало ризики значного фіброзу печінки
також незалежно від цукрового діабету. Тому сьогодні, за даними цього великого популяційного дослідження, ми можемо говорити, що потужний клас статинів дійсно знижує ризики виникнення стататичної хвороби печінки і ризику фіброзу печінки у тих, хто має метаболічно асоційовану жирову хворобу печінки. Таким чином, шановні колеги, основною метою супровіду пацієнта з кардіометаболічними факторами ризику і стататичної хвороби печінки є поліпшення здоров'я і якості його життя. Якщо ми врегулюємо стан печінки, ми, без сумніву, знижимо темпи прогресування атеросклерозу. Статинотерапія сьогодні доведено безпечна при захворюваннях печінки. І коли печінка стає мишенню терапії, це може вплинути не тільки на зниження швидкості настання декомпенсації з її боку, але й сприяти зниженню кардіометаболічних ризиків та розвитку атеросклеротичних серцево-судинних захворювань. Дякую вам за увагу. Так. Дякуємо. Дякуємо, Олена Вадимівна. І зараз запрошую Дмитро Лекція Володимира Івановича Панківа. Кардіометаболічний ризик з погляду уже ендокринолога. Прошу. Шановні колеги, я дуже радий нашій новій зустрічі. І сьогодні мова піде про кардіометаболічний ризик і ендокринні захворювання. Чому ця тема наскільки актуальна і саме для ендокринологів? Ми розглянемо ці питання і також звернемо особливу увагу на ті нові обстеження, які потрібні для того, щоб оцінити цей ризик і уникнути подальшому серцево-судинних катастроф. Отже, кардіометаболічний ризик відноситься до факторів ризику, які збільшують ймовірність виникнення судинних подій або розвитку в подальшому цукрового діабету. Ця концепція охоплює традиційні фактори ризику, включені до калькуляторів ризику, таких як артеріальна гіпертензія, дислепідемія, куріння, а також нові фактори ризику, такі як абдомінальне ожиріння, запальний профіль та етнічна приналежність. І ці фактори найкраще можуть виявити саме лікарі первинної ланки, оскільки більшість пацієнтів звертаються саме до них, і причому не звертаючи на притаманні до різних серцево-судинних чи ендокринних захворювань симптомів. А чинники ризику, які призводять до серцево-судинних захворювань, надзвичайно поширені. Зокрема, в Україні 8,3% людей віком від 20 до 65 років страждають на цукровий діабет. Причому, що характерно, що десь 75-80% цього числа не підозрюють про наявність вже існуючого цукрового діабету. Крім того, більше половини дорослого населення мають надмірну масу тіла, ожиріння, артеріальну гіпертензію, це загально відомо. Але хотів би я звернути особливу увагу в сьогоднішньому виступу на частоті захворювань щитоподібної залози. Щитоподібна залоза – це свого роду барометр погоди в нашому організмі. І частота різних проблем цієї залози досягає від 5 до 10%, а у віці понад 65-70 років і 20%. А особлива увага на те, що у хворих на цукровий діабет другого типу частота різних форм зниженої функції щитоподібної залози досягає 20%. Отже, у кожної п'ятої людини з цукровим діабетом є знижена функція щитоподібної залози, гіпотиреоз, від субклінічного до явного. І, на жаль, як і при діабеті другого типу, процентів 70 людей з гіпотиреозом, які вже ходять з ним, не підозрюють про наявність цієї хвороби, аж поки вона не призведе до якихось ускладнень або серцево-судинних катастроф.
Отже, дослідження, яке було проведено в Україні ще в 2014 році, опубліковане на сторінках Міжнародного ендокринологічного журналу, встановлено, що інсулінорезистентність, а це як початок різних дисфункцій в людському організмі, стан досягає 44% у жінок і 37% у чоловіків віком від 20 до 65 років. Наслідки інсулінорезистентності вам прекрасно відомі. Далі йде порушена толерантність до глюкози, причому це років 5 від моменту виникнення інсулінорезистентності. Як бачимо, майже 40% чоловіків і 20% жінок не справляються з вуглеводним навантаженням. Тобто у них є предіабет, це зворотний стан, на який ми можемо вплинути. Але нелікований або невчасно діагностований цей стан ще років через 5 призводить до виникнення цукрового діабету другого типу, який, за даними популяційних досліджень, досягає 8% в нашій державі. Але, як я вже зауважував, що реально знають про цю патологію не більше 2-3% людей з цукровим діабетом. Так от, абдомінальний жир, особливо оце вісцеральне ожиріння і резистентність до інсуліну є основними чинниками, які сприяють підвищенню кардіометаболічного ризику. І оце абдомінальне ожиріння, воно притаманне не лише порушенням вуглеводного обміну, але і зниженій функції щитоподібної залози, гіпотиреозу. Абдомінальне ожиріння призводить до збільшення циркулюючих вільних жирних кислот, до збільшення цитокінів, які сприяють запаленню, розвитку артеріальної гіпертензії, зниженню адипокінів, зокрема адипонектину, а це призводить до дисрегуляції метаболізму, глюкози, порушень ліпідного обміну і так далі. Ці зміни сприяють розвитку інсулінорезистентності, про що йшла мова майже у кожного другого дорослої людини в Україні, дислепідемії, а також і протромботичного стану як основних чинників розвитку і атеросклерозу, і цукрового діабету другого типу, і зрештою і ускладнень гіпотиреозу. Визнані традиційні фактори ризику серцево-судинних захворювань безумовно включають вік. З віком зростає частота і цукрового діабету другого типу, і гіпотиреозу, і так далі. Стать, родинний анамнез, артеріальна гіпертензія, дисглікемія, дислепідемія та куріння. До нових факторів ризику серцево-судинних захворювань вам відомо прекрасно. Це абдомінальне ожиріння, яке ми визначаємо за обсягом талії, резистентність до інсуліну, індекс HOMA, показники запалення за рівнем високочутливого цереактивного білка. А далі ми впливаємо на той рівень, на той спосіб життя, що передбачає малорухливий спосіб на фоні психосоціального стресу і недостатнього споживання овочів та фруктів. І у той час, як традиційні параметри зазвичай оцінюються в клініці, сьогодні особливий акцент я хотів би поставити на визначенні функціонального стану щитоподібної залози в таких людей. А вона визначається дуже просто за вмістом одного єдиного параметру – рівня тиреотропного гормону в сировинці крові. Тому його слід додати до оцінки серцево-судинного ризику. І от на останній, буквально 2 місяці тому, 46-й конференції Європейської тиреоїдної асоціації, яка відбулася в Афінах, особливо увага зверталася на гіпотиреоз, який розглядається, як бачимо, зв'язуючою ланкою. Механізм розвитку його один практично і той же, не тільки там порушення йодного балансу і так далі, родинний чинник, генетика і так далі. Саме це є інсулінорезистентність, яка притаманна для більшості людей з гіпотиреозом. Як бачимо, звідси пряма, широка
добре заасфальтована і не така вже довга дорога до серцево-судинної патології, до артеріальної гіпертензії і гіперліпідемії, далі до хронічних захворювань дихальної системи, до онкології і, як бачимо, до цукрового діабету та ожиріння. Тому і підхід до цієї патології, як до хронічної неінфекційної такої глобальної епідемії, є особливим. Регулярний скринінг на кардіометаболічний ризик дозволяє лікарям виявляти саме осіб з високим ризиком. В чому полягає рання оцінка профілю кардіометаболічного ризику? Вона полягає в тому, що це полегшить в подальшому індивідуалізовані, персоніфіковані терапевтичні стратегії, які можуть, власне, запобігти довгостроковим ускладненням. Рекомендується оцінка кардіометаболічного ризику всім особам віком від 40 років і старше, а також людям віком вже від 18 до 39 років, які відповідають одному з наступних критеріїв. Це родинний анамнез серцево-судинних захворювань, тобто вік менше 55 років чоловіків та менше 65 років у жінок першого ступеня спорідненості, а також принаймні один традиційний або новий фактор ризику. Це артеріальна гіпертензія, абдомінальне ожиріння, порушення репродуктивної функції і у жінок, і порушення, власне, функціонального стану щитоподібної залози. Комплексна оцінка ризику повинна включати ретельне документування історії хвороби конкретного пацієнта, вік, етнічна приналежність, статус куріння, рівень фізичної активності, що ми можемо оцінити на наших гаджетах у конкретної людини, скільки вона рухається, який в неї спосіб життя. Далі йде мова про особливості харчування, про той же родинний анамнез. І ретельно нам потрібно вивчити всі супутні автоімунні, ендокринні та інші захворювання, насамперед знижену функцію щитоподібної залози. І провести необхідні обстеження, зокрема індекс маси тіла. Для нас дуже важливо це визначення об'єму талії, об'єму стегон, артеріальний тиск. І безумовно ми повинні знати про таку людину все. Тобто і рівень глюкози плазми надщо, якщо потрібно, в процесі глюкозотолерантного тесту, визначення глікованого гемоглобіну, креатиніну з визначенням швидкості клубочкової фільтрації, визначення показників ліпідограми і, як я вже рекомендую, і це рекомендується на світових конгресах, визначення рівня тиреотропного гормону. І якщо вже ми бачимо, що запідозрюємо підвищений ризик, оцей кардіометаболічний ризик, ми розглядаємо і лабораторні додаткові тести. Зокрема, мова піде про лептин, показники цереактивного білка. Ну і, само собою, ми повинні знати показники електрокардіограми, ультразвукової діагностики щитоподібної залози, серця і так далі. І первинним лікуванням, первинним, скажімо, менеджментом підвищеного кардіометаболічного ризику є, власне, зміна стилю життя. І тут від конкретної людини залежить успіх справи на 99,9% успіху. І що тут полягає? Ми можемо людину навчити, проконсультувати стосовно фізичної активності. Це має бути не менше там 10 тисяч кроків 5 днів на тиждень. Далі обмеження в споживанні калорій, тобто зменшити насамперед діаметр тієї тарілки, з якої людина споживає їжу, зменшити кількість її їжі, особливо з десятиліттями після 40 років. Склад харчування, оцей, власне, не кількість їжі, а якість їжі, безумовна відмова або корекція того стану куріння.
І найбільш важливим аспектом харчування при зниженні кардіометаболічного ризику є, власне, зниження маси тіла за рахунок обмеження калорійності, незалежно від складу дієти. І регулярні вправи помірної інтенсивності пов'язані з позитивним зменшенням, власне, об'єму талії, ваги і, власне, того вісцерального жиру. Ми маємо зараз сучасні підходи до лікування таких пацієнтів з підвищеним кардіометаболічним ризиком. На чому я хотів би зупинитися? Безумовно, перше – це є корекція стилю життя. Без цього неможливо, немає чудо-ліків, які б без всякого зусилля з боку наших пацієнтів могли покращити їхній стан і запобігти розвитку серцево-судинних катастроф. Акцент робиться на терапії статинами. Безумовно, що показники, ми маємо знати про людину, ми вже говорили, показники вуглеводного, ліпідного обміну, стану щитоподібної залози. І це, власне, в тому, щоб досягти цільових рівнів показників ліпідограми і насамперед ліпопротеїнів низької щільності. По-друге, у людей уже з предіабетом, тобто порушена глікемія надсуття або порушена толерантність до глюкози, зниження маси тіла, зокрема, власне, зниження того вісцерального жиру, маси вісцерального жиру і збільшення фізичної активності є кращим підходом до запобігання або відтермінування початку цукрового діабету. Але на цьому акцентується і увага на фармакотерапії. Ми маємо засоби від фітотерапії до агоністів глюкагоноподібного пептиду, які впродовж навіть 2 місяців ми досягаємо успіху в зниженні маси тіла в середньому до 10 кілограмів. Повторюю, за цих 2 місяці. І популярність цього класу ліків безумовно зростає, оскільки вони ефективні і дають можливість знизити масу тіла з подальшим, подальше знову-таки залежить від конкретної людини і її мотивації, закріплення зниження цього маси тіла до певної межі. Генетика теж не допускає зниження маси тіла конкретної людини, якщо людина запрограмована, скажімо, на 100 кілограмів маси тіла, а в неї зараз 130, ми нижче 100 знизити масу тіла просто не в змозі. Але від 130 до 100 кілограмів цілком є реально. Далі в процесі йде група бігуанідів, зокрема метформін. Це є краща фармакологічна корекція для пацієнтів з предіабетом або цукровим діабетом, вже після того, як зміни поведінки не досягли бажаних результатів, або закріпити результат після використання агоністів глюкагоноподібного пептиду. Власне, для підтримки оптимального рівня глікемії у пацієнтів з цукровим діабетом потрібна більш агресивна антигіпергліцемічна глікемічна терапія. Зокрема, мова піде і про використання інгібіторів альфа-глюкозидази, групи препаратів групи піоглітазону, які є потужними інсуліносенситайзерами, тобто вони позитивно впливають на інсулінорезистентність. Ну і сьогодні для людей з цукровим діабетом, з гіпотиреозом, ендокринолог фактично лікар загальної практики, який, взявши на себе відповідальність за хворого, вирішує багато питань його лікування в цілому, але координуючи свої дії з тим чи іншим фахівцем. Це теж стосується кардіологів, які теж йдуть пліч-опліч зі своїми пацієнтами, оскільки більшість цих захворювань потребують пожиттєвого спостереження. І відповідальність, знову-таки підкреслюємо, хвору і співпраці лікаря і людини з проблемами. І якщо ми порушуємо питання про те, що кожна людина обов'язково повинна знати свої показники глікемії, артеріального тиску, показників ліпідограми, своєчасна корекція, власне, цих показників дозволяє уникнути розвитку ішемічної хвороби серця, артеріальної гіпертензії, то я вважаю, що і кожна людина, вже починаючи, зокрема, в Україні з 25-30 років, повинна мати і свій гормональний паспорт, зміна якого з роками
дозволить чіткіше уявити картину ендокринних порушень, що відбуваються, як початкових проявів майбутніх грізних захворювань. Тобто це стосується не лише показника вуглеводного обміну, це є показник глікемії, визначений причому в будь-який час доби. Далі це стосується рівня тиреотропного гормону, для жінок рівня пролактину і так далі. Тобто оцей гормональний баланс, це, скажімо, гармонія гормонів і визначає якість людського життя. І таким чином ми можемо запобігти розвитку на грізних серцево-судинних ускладнень на їхніх ранніх стадіях. Дякую за увагу. Так, шановні колеги, я знову доєдналася. І зараз, якщо ви ще не втомилися, ми закінчуємо